Вітаємо всіх. Ми раді поновити наші ефіри з нашого запланованого ще до війни, з нашої передачі «Відверто про складне», яку ми планували з одного боку як можливість спілкування на такого безпосереднього, дійсно відвертого, із фахівцями, із батьками, різними людьми, дотичними до теми аутизму, на такі теми, які зазвичай потребують якоїсь окремої такої якоїсь або згоди, бо тема складна, або ситуації, яку багато людей там пережили і хотіли би дізнатись там якусь інформацію стосовно цієї ситуації, але вона її неможливо якось організувати так, щоб щоб можна було дійсно відверто поговорити. Сьогодні мене звати Євгенія Панічевська, я директор з комунікації міжнародної громадської організації «Дитина з майбутнім». Сьогоднішня наша зустріч присвячена темі болючій, скільки вже років ми в темі аутизму, а тема все ще болюча для нас. Це тема переходу в дорослу інвалідність. І з нами сьогодні в гостях Галина Крок, мама молодої людини вже з аутизмом. І ми запросили Галю саме тому, що вона одна із тих людей, одна із тих мам, яка, стикнувшись з таким досить проблемним процесом отримання інвалідності, не поступилася ані з власними принципами, ані власним уявленням про те, як має розвиватися ситуація і обслуговування осіб з аутизмом, і створення системи допомоги особам з аутизмом. Ми всі тримаємось, таке відчуття нам іноді дають лікарі, створюють такі умови для нас, щоб ми самі почали сумніватися в тому, що аутизм дійсно існує. І от саме в ці періоди, коли ми проходимо якийсь такий черговий етап, або йдемо в школу, або отримуємо вже дорослу інвалідність, ми знову стикаємось з проблемою, що нам треба доводити, що аутизм дійсно є. І я знаю, що дуже часто лікарі наполягають на тому, що на зміні діагнозу, скажімо так. Тому сьогодні ми зустрілись задля того, щоб і, можливо, поспілкуватись, знаєте, як виговоритись. Треба іноді звільняти якісь такі і емоції, і сумніви, і ділитись думками. З одного боку, ми зустрічаємось в нашій передачі «Відверто про складне» для цього. З іншого боку, ми маємо так сьогодні обговорити ситуацію, щоб можна було щось порекомендувати іншим батькам. Можливо, дати можливість фахівцям почути наш голос, почути наші думки, почути про наші страхи, почути про наші якісь такі переживання, які супроводжують нас в цьому процесі. Тому ми починаємо нашу розмову з Галиною. До нас потроху долучаються люди. Потім ми викладемо запис ефіру. І в чаті буде можливість у учасників залишати свої запитання, якщо вони будуть. Я дуже прошу всіх слідкувати за мікрофонами і за можливості залишати в чаті запитання. Тож ми починаємо. І почнемо трошки здаля, трошки так, я не знаю, це не романтично, але спогади. Галю, спогади наші сьогодні будуть навіть не те, що про дитинство. Я знаю, що
вже багато разів кожен з нас проходив оце, коли ми згадували, яким чином ми дізналися про аутизм, чого нам це було варто і так далі. Зараз ми будемо говорити тільки про те, яким чином ми отримуємо інвалідність, з якими проблемами ми стикаємось, незважаючи на вік, тобто як це було, коли Коля був маленький, можливо, є якісь речі, які хотілося б почути, знаєте, от Коля був такий, потім він зростав, щось в ньому змінювалось, і от йому вже 18 років. Який він був, який він став і як це все було? Добрий вечір. Ну, Коля був, я так собі зараз згадую, який був Коля. Пригадую, коли нам поставили діагноз, йому було 5,5 роки, він був дуже тяжкий. Нам ставили майже, прирівнювалися до глибокої розмови відсталості. Він не розумів зверненої мови. У нього багато було стереотипних рухів. Він не вмів добре сидіти. Ну, як сидіти? На одному місці сидіти. І так поступово ми ходили в садочок, потім ми до 4 років ми ходили в садочок, потім ми його залишили. Тобто 2 роки ми були вдома, і аж 6,5 роки ми пішли на нову в садочок в спецгрупу такого декомпенсуючого типу. І я розуміла, що треба до школи вже йти. Ну і всі навколо розуміли, чекали чуда, що ми підемо в школу, а школи нема. І аж 8,5 років ми пішли в школу, і от там найдальне навчання. І ми пробували, вчилися сидіти перших півроку, вчилися букви, вчилися всього. Були великі сподівання, я думала, що ми багато всього маємо навчитися і багато всього маємо. Але воно трошки було не так, як я сподівалася. Ми не переросли, ми не навчилися багато чого, але разом з тим ми росли, ми розвивалися. І Микола зараз я вам скажу, який зараз Микола. Микола зараз в 8 класі. Він багато чого не вміє, але багато чого він вміє. От щоб ви собі розуміли, Микола є невербальна дитина, людина вже молода. Він не спілкується майже. Хоча в нього мова є, мова на, ну, як мова? Він говорить завченими шаблонами, він говорить, в нього є ехолалії, він може дещо попросити, що він хоче, але він не хоче спілкуватися, він майже не спілкується. Він знає багато речей, він знає комп'ютер, він вміє читати, він досить непогано читає. В школі як? В нас йдуть погано усні уроки, він не може, ну, не до кінця розуміє розмовну мову, і йому трудно, і розуміння тексту в нього до кінця немає, він не може ні розказати, ні переказати, ні написати, але разом з тим він без помилок пише диктанти, хоча в нього немає розділових знаків і немає великих букв. Далі, що ще в нього? В нього непогана математика. Що ми застрягли на рівні десь 6-7 класу в математиці, тому що далі вчителі не могли адаптувати програму під нього. Недавно, років 2 тому, ми почали ходити, займатися приватні уроки на піаніно. Він почав на фортепіано вчитися. Зараз цей рік нам створили в музичній школі. Він в інклюзивному навчанні офіційно вчиться. І я не скажу, що там він великий геній на піаніно грає, але в нього музична грамота дуже добре йде. Нема техніки доброї, в нього нема таких цих відчуття ритму, але разом з тим в нього є музична грамота, він помалу, от цих півроку ми вже так серйозно почали, ну як серйозно почали займатися в школі. І такі на рівні дитячого першого класу у нас пісеньки такі йдуть, мелодії йдуть. Далі Микола, от півтора року ми, у нас є недалеко кінзавод, і ми почали, в нас такі є 2 рази в тиждень, у нас є уроки, ну не уроки, а заняття іпотерапії з елементами верхової їзди. І я вам скажу, дуже багато от ця верхова їзда дає, от я б, наприклад, зробила би, якщо б могла, я б зараз зробила для всіх дітей з аутизмом. Дітей з аутизмом страждає крупна моторика.
А кінь це чудово, він її розвиває. Там дуже багато координація рухів, там взаємодія з тілом. Це коли ти їдеш на коні і тебе все не зрухається, а тут ти ще маєш робити вправи там вверх, руки вниз, вперед. Ти маєш думати, і тут разом ти маєш тримати рівновагу, що ти на коні сидів. І потім це спочатку на кроці ми робили, потім зараз він на рисі. Рис це вже коли біг, і це вже швидко. І він от зараз вже це через рік часу ми довго йшли до того, щоб от зараз він вже сидить, в нього є стройова рись, і він вже так вільно робить уроки. Це для мене таке велике. І разом з тим, розумієте, тут є піаніно, де є дрібна моторика, де треба думати, де одна рука робить одне, друге, і ще мозок тим всім керує. І цей кінь, і мені здається, якби це все було так років 10 тому, якби я це все мала, я думаю, воно може було все зовсім інакше. Ну, але знаєте, все кажуть, Бога все вчасно і ніколи не пізно, ніколи не рано. І ми до цього прийшли, слава Богу, 18 років, і я тішуся, що ми не стоїмо на місці, і в нас немає відкатів. У нас є маленькі набирання, хоча вони кажуть, нам зараз 18 років і далі втримати те, що є. А я вірю, що ми ще маємо багато всього набратися. І от того-то інвалідність мені було, от зараз для мене було суттєво, що це був аутизм, щоб це не було, так як не знаю, шизофренія, чи там розумова відсталість, чи там ще щось. Мені здається, що в нашому суспільстві аутизм люди сприймають набагато, коли кажуть, він людина з аутизмом, чи юнак, вони так сприймають, бо це така ніби загадкова хвороба для багатьох людей, там легендами вона опитана, і вони думають, що там якісь вони фільми бачили, там, що там такі вони ж не обдаровані, не всі обдаровані одиниці, але люди сприймають зовсім інакше, ніж вони кажуть, що там в нього шизофренія, чи там в нього щось не так. А от це вони так, от це для мене було суттєво, як його оточення буде сприймати. От мені було суттєво, щоб цей діагноз пішов з ним в доросле життя. Ну і він то би з ним пішов, але щоб по ньому оформити інвалідність, от саме по цьому діагнозу. От це було суттєво того. Бо того, що ну, мені було, ви знаєте, і так можна було і без діагнозу взагалі, ні, з діагнозом, але без інвалідності. Але знаючи, що мій Микола поки що не дає собі ради в житті, і треба хоча б якесь майбутнє забезпечити, те матеріальне маленьке, того, що ми не вічні, не знати от зараз такий час, не знати, що з нами буде завтра, післязавтра, а його треба ще чимось лишити, щоб в нього хоч навіть тих пару копійок, щоб було тої соціальної допомоги, хоча б на хліб і на чіпси його любимі. І от це було суттєво. І от ну так. Ну, бачите, Галю, ми вийшли зразу от із цієї такої ретроспективи, вийшли на таку велику кількість проблем одразу. Бо з одного боку, ну, от кажуть, що треба продіагностувати, да, чи там взяти інвалідність, ну, вчасно. Ну, ми самі, в мене дитині було 7 років, коли ми, ну, вирішили для себе, що ми вже згодні. І я, і чоловік, що ми вже згодні, що ми це спокійно робимо, що ми беремо інвалідність дитині. До того навіть не тому, що нам здавалося, що він там переросте, чи щось там ще зміниться. Ні, у нас навіть було таке відчуття, що нам ніяка допомога не потрібна. Від держави нам не треба, от такого нам не треба. Поки ми не почали там розбиратися в цьому, розуміти, що дійсно ми відповідаємо, ну, що є розуміння того, що є соціальна підтримка певна, яку таки держава має надавати. Не те, що може, має. І ми ж займаємось разом і розвитком цієї системи, і ви також. Тобто тут з одного боку і взагалі якісь проблеми діагностування вчасного. Ну, бо треба зустріти лікаря, який дійсно це кваліфіковано робить. Можливо, зараз з цим вже простіше. Часи, коли наші діти були маленькі, з цим було дуже складно, і ще й зараз це складно, правда? Як ти? Ну, тому у мене також дитину 3,3 йому було, коли продіагностували. Хоча я бачила, що я такого ніколи не бачила. Ну, тобто, я дивлюсь на дитину і розумію, що я не розумію, що я бачу. Да? Ось тому, ну, от з одного боку, я розумію, що, мабуть, кожен з нас, ну, ми як батьки, проходимо
ще оці етапи таких вагань власних якихось і якоїсь відсутності внятної такої підтримки в тому плані, що ну, от, у дитини якийсь розвиток дивний, да? І куди ми маємо йти, як швидко ми приймаємо рішення стосовно і там, отримання діагнозу, і отримання інвалідності, але ж це теж процес. І так само його не всі витримують. Да? Чому не створюються такі умови, що ми маємо ще й це витримати, що і це має нас десь виснажувати? Да? Ми, як батьки, ми там радіємо, тому що дитина розвивається, ну, хоча б в своєму темпі, да? Ми можемо там жаліти про те, що чогось ну, просто не було якоїсь можливості раніше, да? От як з конями. Ну, не було. Зараз таке відчуття, що Коля вже ніби авто водить, да? Бо він і сидить, і рулить, там, і баланс тримає. Але це завжди, ну, воно таке не те, щоб там відчуття провини чи жалієш, але є такі речі, про які іноді згадуєш і розумієш, що можна було щось зробити раніше, хоча б там трошки раніше. Ну, але вже є, як є. Да? Діти ростуть. І з того, що ви розповідаєте, мені важливо, знаєте, те, що ми сприймаємо оцю організацію такого світу довкола дитини, не тільки як ну, власну якусь батьківську відповідальність, а все ж таки і ну, якесь ехо від системи. Ну, от я знаю, наскільки складно ми всі ці роки добиваємось того, щоб, наприклад, в суспільстві аутизм сприймався ну, якось ну, більш якось симпатію, не знаю, яке краще слово підібрати. Да? Ми всі розуміємо, що в нас люди дуже складно ставляться, і це ну, дійсно така стигматизована тема психічних розладів. І ми розуміємо, що наших дітей діагностує психіатр, але справа навіть не в тому, що інші якісь психічні розлади складно сприймають оточуючі, а те, що вони, мабуть, вже щось знають про аутизм. І якось з увагою, чи з цікавістю хоча б, чи з симпатією ставляться до наших дітей, коли про це чують. Я сама про це, ну, з цим стикалася, ну, дійсно, якось більше уваги, більше співчуття, якось більше розуміння, але й більше цікавості. Ну, дійсно, якось люди незнайомі з цією темою, ну, якщо слово симпатія сюди якось підходить, то можна було б сказати так. Да. Да, тому я розумію, що є такий один аспект, який, можливо, нас, можливо, він емоційний, коли ми обираємо цей шлях, наполягати на тому, що, діагноз не зміниться. Я знаю, що, бо я спілкувалася вже не один раз, не перший рік з лікарями, з представниками МСЕК. А чому саме вони так наполягають на зміні діагнозу? От скажіть, будь ласка, я вам потім розкажу своє. Скажіть, Галю, будь ласка, а вам що пропонували? Який був процес зараз у вас отримання інвалідності, і які були складнощі, що було мерзенно, що було, яка була допомога, де був сум, де було втомлення, що було? Це була така в мене, ну, така війна з вітряками, я її називаю. Це тривало 2,5 місяці. От в Миколи 29 листопада день народження було, а я по групу звернулася за тим, щоб почати оформляти групу, я звернулася 28 жовтня. Я підійшла до нашого психіатра, якого ми вже роки, він був дитячим, тепер став ну, дорослий психіатр. Він же такого віку, ну, пенсійного, і вони чогось ці, ну, зараз вони переважно всі старшого віку, тому що молодих людей дуже мало. І я підійшла до нього, і він мені сказав,
Ну, в нас дуже складні стосунки за 10 років. Повірте, він такий глибоко переконаний, що аутизм є початкова стадія шизофренії, яку не переконаєш. І це жах. І він каже: не читай мені теорії, а тра-та-та. Ну, це дуже страшно. І я прийшла і кажу: ну, нам треба групу переформляти. Але чого я прийшла? Я прочитала там в Фейсбуці, є постанова та 390, що на час війни групу не обов'язково було переоформляти, а соціальні виплати будуть йти, і всі виплати, не тільки виплати, а всі пільги і статус, все продовжується до кінця війни, 6 місяців після війни. Я підійшла, він сказав: не видумуй, їдь в Тернопіль, я даю направлення, і госпіталізація, і робити нову групу, новий діагноз. Він так сказав: все, згодила група інвалідності 18 років, або він йде в доросле життя, або трудова книжка є, або її нема. Це так він сказав. Навіть так. Тобто, ну, перше уявлення, що це початкова стадія шизофренії, друга, що тільки включена робоча група, да, все, що ми проходили. Да. Потім я пішла на наш ЛКК, у нас є всякий ЛКК, я пішла до голови ЛКК і кажу також: ну, я зараз маю ту групу профіля, ну, я почекаю, ну, після війни там скільки там часу. Я не хочу зараз їхати в область, в обласну лікарню лягати, там мене найбільше страшила та госпіталізація. І я кажу: я не хочу туди їхати. Вони мені відповіли: ну, ти видумуєш, вони так до мене на ти, того, що я працюю в поліклініці також, і всіх їх знаю прекрасно, цих лікарів. Ти видумуєш, такого нема. Мусиш їхати і проходити. Я кажу: ну, але ж постанова є, я ж не можу їхати. Мені ви розумієте, що до 18 ми групу автоматично переоформляємо або дітям, або хто вже 18 отримав інвалідність, а з дорослою в дитячу ми не маємо права оформляти. І ти таки мусиш їхати. Ну, мене трохи рознервували, і я вже з того всього сіла, кажу: ну, їдемо ми в область. Ну, їдемо, привеземо той консультативний. Я прочитала, знайшла про положення про ЛКК і про МСЕК, щоб для оформлення групи треба консультативний висновок обласного спеціаліста. Я так побачила, що він перелікує, і мені треба його привезти. Ну, не буду я вже з ними воювати, я собі вирішила, їдемо в Тернопіль. Але я категорично була проти госпіталізації. Тому що мене чути? Галю, я вас чую. Це у нас чуєте? Новий гість, да, і він щось перебив екран. Добре. І ми приїхали в обласну лікарню, в обласну поліклініку, і підійшли в реєстратуру, там нас зареєстрували, здали нам карточку, сказали, в який кабінет нам підійти. Ми підійшли, почекали спеціаліста, до нас прийшла лікар-психіатр. Я так зрозуміла, вона була завідуюча дитячого відділу. І каже: вам треба лягти в лікарню. Я кажу: я в лікарню лягати не буду, тому що я, ну, не бачу, для чого ми ляжемо в лікарню. І тим більше в мене на руках було 11 консультативних висновок від Марцинковського науково-дослідного інституту. Ми до них коли з'їздили з 10-го року по 17-й, майже кожних півроку, тому що нам розробляли програму. Нам Леся Сергійовна робила програму, не було в нас тут спеціалістів, за якою я займалася з малим, там ми, ну, покрокова кожна інструкція, я старалася її виконати, там запуск мови, всякі наслідування, то ми все робили. Я робила то все сама, ну, все сама робила, того, що не було спеціалістів, не зовсім ніяких. Ми там, мені багато всього там вдалося добитися, навіть тих перших звуків, навіть тих ехололій, наслідування, ну, то, що я горжуся, що я навчила свою тему, я навчила її, сама його навчила. Все навчилася, ну. І я ті конструктивні заключення, таку велику папку привезла туди, в Тернопіль, і кажу: ну, для чого мені лягати, коли в мене є стільки заключень? Там 11 висновків. І така велика папка з тими всіма, а вона мені каже: ну, ви розумієте, що ми мусимо його наново обстежити, і ми мусимо групу йому зробити. Я кажу: ну, в мене ж є аутизм. Аутизм, він же ж не лікується, ним же ж не можна ні заразитися, вилікуватися від нього. У мене щось змінилося. У вас останній висновок з Києва в 17-му році.
Кажу, так, це вже пройшло майже скільки, майже 5 років, він не дійсний. Ну як же ж не дійсний? Ми маємо наново обстежити. Кажу, добре, скажіть мені інструменти, чим, ну, які інструменти, які, чим ви будете його обстежувати? У вас які у вас тести є? Що у вас є? Ну, якісь ці аутизм, це ж не то, що зробити якусь кардіограму чи там ще щось обстежувати, чи УЗД зробити. Ну що ж ви будете робити? Вона мені каже. Ну, ви тут здасте аналіз крові в нас, візьмете, ми зробимо кардіограму, зробимо йому рентген. І кажу, і все. Вона каже, ну так, а що ми ще це? І це я 2 тижні в лікарні маю лежати, щоб зробити кардіограму. Я кажу, я вам щотково привезу. А вона каже, ну, в нас має бути вимога, що має бути наш. Кажу, тоді ми приїдемо на один день, зробимо цей перелік, що ви кажете, що ще ви будете робити? А вона каже, ви розумієте, я не знаю, що вам сказати, але ми мусимо міняти діагноз, тому що я за останні 2 роки 5 людям міняла, ну, з аутизмом дитячий був діагноз, ми переводили їх в групу з іншими діагнозами. Ви знаєте, я не знаю, чесно, як це робити. Кажу, ну то давайте будемо робити разом, будемо вчитися, давайте на нас вчиться. Ну, ви розумієте, ну, чого ви не хочете? Ми підемо всі уступки, ви ляжете в лікарню, я вас пущу додому, у вас буде легкий шлях, я там вам напишу, я бачу, що у вас важка дитина. Ми зробимо вам першу групу навіть А, якщо ви хочете, першу групу, підгрупу А. Я кажу, я не хочу групи А, і не хочу, я хочу, ну, мені потрібно те, що потрібно, в нас аутизм. Ну, ми повинні змінити діагноз. Я сказала, що я його міняти не буду. Вона мене типувала до голови МСЕК. Голова МСЕК мені виклала на стіл їхні ті МКХ-10. Там мені показала перелік, що там ні один діагноз не підходить під групу. Якщо ви хочете, там, ну, нема діагнозу. Для моєї дитини діагнозу нема. Ми вернулися на лікарню, я ще до... Ну, і нас знову почали переконувати. Лягайте, лягайте, лягайте. Я сказала, в лікарню не ляжу, категорично не ляжу. Кажу, давайте ми будемо вчитися разом. Ви розумієте, я вже так, мене так просила, я думала, може, я якась неправильна, може, дійсно мені треба лягти. А потім з другої сторони думаю, та ні, я вже себе в душі переконувала, що я маю робити. Що, І може, лікарі тоді, мають бути правильні, так? Да? Так, я думаю, ну може, я не права, може, ну чого ж я така, ну все мені буде, все. Вона каже, вам що не все одно за що брати гроші? Ну що, не сумно за який діагноз брати гроші? Мене це так збентежило. Я кажу, добре, тоді я їду додому, я не знаю, що я ще буду робити, що я придумаю, але я щось я в лікарню налягаю, де діагнозу я не міняю категорично. І я собі сіла і згадала слова пані Лариси Татаринової. Ну, я їй дуже вдячна, того, що вона мені тут юридичну підтримку надавала конкретно. І що на кожному має бути, на кожну відмову має бути письмова заява, і вона має бути письмова та заява. І я сіла в коридорі, почала писати заяву, витягнула листи і почала писати заяву. Складати заяву на ім'я головного лікаря, взагалі, всієї психоневрологічної лікарні, що прошу надати мені консультативний висновок без стаціонару. І переписала в тій заяві, переписала всі номера цих моїх консультативних висновків, пішла, зняла ксерокопії, там тих 11 висновків, і цей лист занесла в прийомну, прикріпила це все, і занесла в приймальну, зареєструвала, і побачила, і це я писала, коли вже закінчила той лист, прийшла ця лікарка знову, і каже, що ви таке робите, я кажу, пишу листа. А вона каже, кому? Я кажу, ну я зараз придумаю, я ще не придумала, кажу, кому, але зараз я подивлюся по дверях, я придумаю, кому. І вона побачила, що я серйозно настроєна, і каже, я зараз прийду. І вона пішла, напевно, з кимось зрадилася, і прийшла, і каже, з вас тут така велика паперочка, подайте мені її, будь ласка, з тими заключеннями. Вона кудись відлучилася, не було їй трохи, десь хвилин 40, і прийшла, і каже, ну це вже, я, щоб ви собі розуміли, я приїхала в 9 годині, ми приїхали туди, в поліклініку, а це вже було пів четвертої. І це ви це всі, вже було пів це ви з Колею разом, так? Так, ми вже там сиділи, борилися на такому великому дивані, Микола там якісь рогалики їв соком, я лист писала. І це цілий день ми мучили дитину, ну не дитину, ну парубка мого мучили. Людину мучили, так? Да? Так, людину мучили, він вимучений вже був, так, він вже знудився цілий день, він вже, ну. І вона прийшла і каже, вибачте, що я вас так довго морозила, я порадилася з кимось там, я порадилася. Я не знаю, як це зробити, але я хочу ми будемо переформляти по
будемо ваш аутизм переводити в дорослий. Давайте ви їдьте додому і позвоните мені завтра, післязавтра, я буду з кимось ще радитися, буду дзвонити в Київ, буду дзвонити до Ігоря Володимировича Пацінковського, буду з ним радитися, що, як я маю це зробити, як я маю це оформити, щоб який там шиф з цього переліку з F84, який вам підходить, щоб ми там, щоб це був дійсно цей шифр підходить, да? В чому суть? Вже ви все сказали. Так, який вам шиф підходить, дійсно, так було. Я вам перезвоню, це була середа, ми поїхали додому. Я позвонила, вона позвонила в п'ятницю, сказала, ні, позвонила мені з прийомної головного, де я реєструвала заяву, сказала, що ми розглянули вашу заяву і запрошуємо вас на обстеження амбулаторне, в поліклініку, приїдете, знайдете за поліклініки і скажете нам, що, і скажете, що ви приїхали на обстеження, там вам створять всі умови, там тестування вам проводиться, треба, це, напевно, де не за один день, це де 2-3 дні вам їздити. Я кажу, добре, я вже втішилася, думаю, слава Богу, ми їдемо. То це ми були 2 листопада, а це поїхали ми 8. 8 ми приїхали туди вже на то обстеження, я настроїлася, думаю, зараз ми приїдемо, так як в Києві, на тестування, мені так цікаво, мені той інтелект цікаво, ті тести, там, ми там проходили в Лес-Рівне багато всього, ті векслери, всякі ті штуки, мені цікаво то все. Тут приходимо ми до зоополіклініки, ми ще її не бачили, і ця тьотя, така старша тьотя, каже, ласкаво просимо в дорослу психіатрію, тут мамочка вам не дитяча, і тут пальчиком махати до нікого не буде, як скажете, так буде. У вас тут 2 шляхи, або ви лягаєте легкий і важкий. Легкий ви лягаєте в лікарню зараз, і ми пишемо те, що вважаємо за потрібне, і тут подаємо документи на МСЕК, і ви тут проходите на групу. Другий тяжкий. Ми вам зараз пишемо папір, то, що ви там хочете в тім папері, і ви собі їдете до себе в район, і там всі проблеми далі рішаєте. А у вас дитина ходяча? Я кажу, та ходяча. А чого у вас підгрупа А? А в Миколи підгрупа А дитяча була. Ну, тому що, да, не тільки цим обумовлюється. Тому що, кажу, ну, тому що, а можу я його побачити? Ну, прийшов мій Микола такий гарний. А вона каже, і це підгрупа А? Я кажу, так, підгрупа А. Вона щось там почала з ним спілкуватися. Ну, звичайно, перший раз її бачу, просто собі сів. Ти сидів собі просто. І вона сказала, ну, це якось дивно, що дитина ходяча і підгрупа А. А я їй кажу, а де написано, що має бути, що він має лежати і пускати бульки? Де написано? Там пише, що відсутність комунікації, мови, слуху, зору. Це все, кажу, через кому написано? Там нема, що все має. Бути одно. І таке ж запитання виглядало дуже дивно, того, що в них немає Чи слова ніяких такі, тестів, да, ніяких. приємні, ходячі. Так. І це, ну, відношення, я вам кажу, ще молодші люди трошки з повагою, ну, от ці старше покоління цих старших психіатрів, воно жахливе. Вони так зверхньо поводяться, і от ми там все знаємо, ви там такі. Ми все бачили в цьому житті, да. Так. І що ти там мені скажеш? Нас психіатр каже, у нього там на підвіконнику стоїть таких книжок 15, такі пожовклі. Він каже, оце бачиш, це все книжки про аутизм, я всіх перечитав. Теж він їх взяв, такі пожовклі, ще з 70-х років книжки. Зачитані і такі. ця, так. І ми тоді пішли вже в лікарню, таке відділ, там зразу поліклініка, і зразу той дитячий відділ. Чогось на дитячий відділ ще ставили, тому що ще 18 років не було. Психолог подивилася, сказала, ну, вона мені сподобається психолог, молода така дівчина, яка каже, а що ви хочете, по чому я його маю тестувати, в мене інструментів нема, в мене дитячий тест, а він же дорослий, по чому я його маю тестувати, і це не буде за 5 хвилин, так як ви хочете. Ну, вони мене відправили за двері, щось переговорили, написав там в карточці, що Микола не вміє читати, писати і так далі, ну, я з ними не спорила. Далі ми пішли до логопеда, логопед спитала, Микола, якого кольору огірочок, який кольору помідорка, якого кольору морквинка. Спитала, скільки буде 1 плюс 1. Микола сказав, що буде 2. А скільки буде 2 плюс 2?
Ну, Микола тут, певно, зіронізував, сказав, що буде 5, і почав сміятися. І ми почали сміятися дружно з чоловіком, почали сміятися. Оце було смішно нам. Ми довго вдома сміялися. Микола, скільки буде 2+2? Микола, також щоб ви Дурачками не зрозуміли, він. тримаєте тут, да? Так, Микола може вміє двохзначність цифри додавати, віднімати може. Табличку множення він знає, він стовпчик множить діли в межах мільйона. Ну, от такі в нього навики математичні. Я не кажу, що там він великий математик, але в нього такі, от таке він вміє. Він ділить, множить стовпчик, додає, віднімає. Ну, великі цифри, знаєте, числа. А вони його питають, скільки де не Ну, зуби. да. Ну, там Це ж дуже треба незручно. собі якось уявляти, да, як поговорити з молодою людиною, щоб зрозуміти, що в нього є інтелект, да, окрім огірочка там, і 1+1. Ну, знову про зневажливе ставлення ось таке, да? І вони йому визначили помірну розумову відсталість таким чином. Ну, я з ними не спорила. Я просто сіла і думаю, пишіть, що хочете, там пишіть собі. Коротко і ясно. Ну, а що? Два плюс два не знає, да. Ну, що я могла доказувати, коли ви ж маєте знати, що про аутизм дитина з вами тяжкий, не все на контакт піде, не завжди піде на контакт. Це, що він там щось пробував відповідати, він же відповідав, але на такому примітивному рівні, як вони його питали, це взагалі якого кольору огірочок і морквинка, і таке всяке. Да. І цей консультативний листок мені написала, я пішла знову з тим висновком, пішли в поліклініки, ну там вона мені ще сказала, що доцента нас має дивитися, там доцента ніякого не було, вони мені дали, що я відчепилася, дали консультативний висновок з тими трьома підписами. Це пішло буквально навіть на 2 години, і кажу, це все, вони кажуть, так все, їдьте щасливо. Ну і ми поїхали з тим висновком. І вони нам висновку написали, а типовий аутизм, шиф поставили F-84.1 і поставили помірна розмова відсталість, це шиф поставили F-71. Ну так. Вони сказали, що ну так, тяжка розмова, помірна, не важка. І ми приїхали до себе, додому. І далі моя найбільша помилка тут була така, що всі мене пхали в військкомат. Колись всі, я не знаю, чого я та пішла в той військкомат, але чогось ми твердо переконали, ну, всі батьки наші, Микола ходив в центр соціальної реабілітації відділення денного перебування, там є такі молоді люди і діти, підліткова група його віку. І там багато хлопців, і хлопців дорослої інвалідність всі ходили через військкомат. Але це діти, які не підлягають інклюзії, така інвалідність. Щоб не мішав на столі. Діти, хтось включився до нас. Ми чуємо, ми чуємо. Галя, чуємо вас. Я вже збилася з думки, що ви пішли до військкомату. Це була помилка. Так. І я зібралася, і це була помилка, того, що я не повинна була туди йти. Тому що мої документи вже зі школи, колись він закріплений за класом, ми були поздавали всі дані. І ті документи в військкоматі мої всі попали. Чи вони списали так автоматично, чи що це було. І я прийшла, і він військкомат наново в мене документи. Я пішла по характеристики збирати в школу, там всякі штуки, ті всі копії, завели нову справу. І ми пішли з Миколою чесно на медогляд, ми пішли до спеціалістів, дійшли до психіатра, а цей наш психіатр пішов в відпустку, а є молода психіатриня в нас, ну, жіночка чи дівчина, ну, лікарка. І вона подивилася Миколу і каже, ну так, я пишу, там подивилася заключення, написала акт обстеження, каже, понеділок прийдете до мене в поліклініку, ми напишемо акт обстеження, і я його спишу, і ми його спишемо, щоб він не ставити його на облік. І я пішла до голови комісії з тими всіма паперами з Миколою, а перед тим, а ця сама голова комісії, що в військкоматі, вона в нас голова ЛКК, а перед тим я з нею за ту постанову 390 поспорила. Вона нас побачила і каже, нате вам акт обстеження, їдьте в Тернопіль, лягайте в лікарню, додаткове до обстеження, тому що ваші папери нам не підходять. У мене папка та з Києва, знов таки.
і це заключення з Тернополя. А вони кажуть, ні, це нам не підходить, бо військкомат це серйозно, от в лікарню направлення, привезти акт обстеження новий, і тоді ми вам його спишемо. І все, і я пішла додому. І я почала дзвонити до пані Лариси. Вона каже, ви чого туди пішли, той військкомат? Я кажу, я не знаю, чого туди пішла. Вона каже, ви не повинні були йти, вам повістку давали, чи що вам робили. А я не знаю, чого я пішла. Вона каже, ви йдіть, оформляйте далі інвалідність, воєнкомат до інвалідності не має відношення. Я пішла до психіатра, а вони вже змовилися, і мені на групу, і вона мені блокує групу. Вона каже, я не візьму у вас папери, щоб оформлятися групою, тому що у вас нема довідки з військкомату. І тоді я прочитала, от є та постанова 315-та про той протокол, ті протоколи клінічні по клінічні, аутизму, да, клінічні протоколи. То там є, що може сімейна лікарка оформляти цю форму 088 направлення на МСЕК. Я пішла до сімейних спеціалістів, думаю, не хоче психіатр, до сімейних. Пішла до сімейних, сімейні взагалі далекі. Зібралося їх дуже багато, хоча мене переконати, що ні, вийдіть від нас, ми не знаємо, як це робити, це тільки психіатр робить, ми не будемо робити. Я написала заяву на ім'я голови ПМСД, головного лікаря, що прошу надати мені довідку створити на МСЕК, направлення на МСЕК створити. Я три рази писала ту заяву, він мені відписував три рази, дуже мудрі речі писав, і в кінці кінців казав, що їхати мені в Тернопіль в лікарню лягати, знову не знаю, чи в Тернопіль я мала лягати, коли в мене вже було заключення консультативне на руках. Так вони мене сплавляли. Я їм заяву, вони мені там щось придумали. Ну, це я колись покажу, там дуже цікава заява. І я так ходила місяць, в мене ніхто не брав документи оформляти групу. У мене документи всі на руках, а в мене їх не беруть, розумієте? Ну, я тоді вже почала дзвонити в гарячу лінію МОЗ, гарячу лінію урядову. І там почалися звернення до них, і так вони відписували щось там мені і їм, і знову, що в Тернопіль я маю лягати. І потім я прийшла, я загуглила випадково положення про військкомат, про призовників, і там є, коли юнак пройде медогляд, лікарська комісія винесе один з таких пунктів, там 7 пунктів. Третій пункт там пише направити на додаткове дообстеження, а п'ятий пункт списати за станом, за вродженою вадою чи станом, тяжким станом здоров'я. І я пішла, я взяла заяву і пішла до комісара нашого. І кажу, скажіть, будь ласка, ті знову з тими папками перві, кажу, скажіть, будь ласка, чого ваша голова цього лікарської комісії вибрав цей пункт для мене, третій, а не п'ятий. Подивіться, в дитини скільки обстежень, скільки. Він мені каже, він, певно, подумав, що я боюся, щоб дитину в армію не забрали. Каже, вашого сина ніхто не забере в армію служити. Я кажу, я ж не прийшла до того, щоб його не забрали служити. Я прийшла до того, щоб мені заблокували групу, в мене ніхто не бере групу оформляти. Ну, він вник, і мені, я дуже сповагаю, ну, що він вник, прочитав ці папери і сказав, що він буквально три слова мені сказав, чи чотири за всю розмову, що ми розберемося, йдіть. І на другий день мене покликала вже ця лікарка і сказала, що ми маємо щось з цим робити. Я не знаю, що ми маємо з цим робити. І вже все, нам, ну, пробачення там не було, вона сказала, що прийдете в військкомат, ми то все зробимо, і вже покликала, вже психіатр наш вийшов з відпустки, і вже вони все мені почали робити, військовий білет мені за день зробили, віддали, і вже от за 3 дні мені оформили цю форму 088, і буквально за 3 дні вони мені все, ми відправили в Тернопіль на обласну цю МСЕК, не на обласну, а на психіатричну МСЕК, цю форму 088 на оформлення групи. Це тривало все. Я почала 28 жовтня, а 23 грудня тільки відправили документ. 2 місяці. І от це так. І прийшло, і тепер мені після Нового року позвонили з Тернополя. Правда, вони сказали, що можна приїхати 12 числа, щоб я приїхала. І сказали, що сина можете не брати, тому що, ну, військовий стан, і ми можемо без, ну, моя слава, напевно, бігла попереду мене. Згадали, що військовий стан, так?
не треба брати, чого не треба брати, приїдете самі. Я подумала, що це буде комісія, я буду як мама-представник без сина. Я приїхала, а мені вручають готову довідку, що друга підгрупа довічно. Там шифрами з цим всім. А я була настроєна на першу, бодай бе, тому що в Миколи тяжка форма аутизму. В нього відсутність комунікації, він дезорієнтований. Ну, Дезорієнтований. йому треба постійно. Йому треба постійно супровід. Він, ну, ми кругом ходимо, він соціалізований трохи, але він без супровід, він не дасть собі ради взагалі. Дома він в бутових умовах, так, він там в комп'ютері може сидіти півдня, але він собі не візьме сам їсти. Він не... Ну, йому треба все казати, Ну, інструкції, він треба у всьому постійно, треба, щоб без... потребує підвищеної підтримки, я Так, розумію. постійно йому треба підтримку, так, він, ну, постійно, кругом, він з міста не вийде, він йому каже, Микола, вдягнися, Микола, вдягнувся, Микола, почисть зуби. Микола чистить зуби, Микола буде їсти, розумієте, постійні інструкції, інструкції, інструкції. Сам дома його, самого дома його не лишиш, нікуди, ну. Я рахую, що це вже, ну так, і я кажу, ну а чого друга, а не перша? Ми не бачили дитини. Ну я вам кажу, ну не бачила, то я вам можу показати, там є, вас кажу, виїзна ця, давайте поїхали. Ні, друга група, я кажу, я не згідна, давайте будемо щось будемо робити. Пишіть заяву, що ви не згідні, підете на обласну перекомісію. Я сіла писати заяву, і ця голова в комісії писала, що я настроєна категорично. Вона написала шапку і кажу до неї, подивіться перелік інвалідності. Перша група, кому положена, там пише 5 пунктів. Там відсутність комунікації, дезорієнтація, труднощі в навчанні, відсутність руху. Там 5 пунктів, тільки відсутність руху Миколи не підходить. І кажу, дивіться, з цього всього тільки один пункт. А тут а вас пише, що наявність одного пункту, а тут 4 чи 5 підходить, один тільки не підходить. І вона сказала, ну добре, зараз ми порадимося, почекайте. Ми якраз засідаємо, і взяла, то пішла. Пішла і приходить, каже, хочіть розкажете нам більше про свою дитину, тут у нас зараз психіатрії всі є. І вони почали мені знову розказувати, не може в нього перша бути, він не лежачий, він не лежачий, він от вас ходить, написано, що він в школу ходить. Кажу, ну в школу як ходить? Він ходить в центр, але ходить індивідуальні заняття в нього, ну навчання в школі індивідуальне, ну тяжко йому вчитися, мовою він не користується, ну багато всього, ну то, що він в центр ходить, бо того, що центр з відділенням даного перебування для тяжких дітей, які навіть не в інклюзії, які не підпадають в інклюзію. Ну, вони мене переконували, переконували, що не положено. Я сказала, що таке я буду. Ну, давайте я переписую заяву, йдемо на перекомісію. І вони мене відправили за двері і сказали: ну, добре, вже хай так буде. Ми йдемо вам на уступки, ми вам пишемо першу Б групу з надбавкою на догляд. Вони подумали, що я грошей хочу, розумієте? Вони казали, що ну от там ви хочете. Ну я кажу, ну я не хочу. Так, зрештою, я хочу і грошей. Кажу, так. Бо Ну, того, що не знати, це гроші так, кажу, Миколи. я оце там кажу, мільйони, по-перше, по-друге, кажу, так. Я, певно, і грошей хочу. Бо того, що не нині, ну от зараз війна, ну ніхто не знає, що нас чекає. Він завтра, але кажу, ви Та ні, це переходьте, він взагалі сьогодні. гроші Миколи. Він не працює. Так. Він має на що Так. жити. Да? Я ж кажу, він повинен на щось жити. Так, я зараз є чоловік є, але завтра Да. може він лишиться сам без нікого, без нічого. І може за ті гроші хтось йому хліба купить, чи може хтось йому з тими грошима дати собі раду. Хоча б з тими грошима якимись тими. Ну, там ми трошки ще поспорили, ну, трошки так, на високих тонах, і вони мене відправили, переробили цю картку реабілітації. І все. І це вже була яка дата на календарі? 13 січня. Січня. Вже 13 третій місяць січня. пішов, так? Да? Жовтень, 13. листопад, Так. грудень. Це було 2,5 місяці. Це 28 жовтня і 13. Так. І я вийшла така. Ну, я вам не скажу, то не було яке там щастя таке, але я просто така горда дуже вийшла звідти і подумала, я це зробила. Ну, І да, перше, але що ж я права, зробила, да.
Але я перше, що зробила, позвонила до пані Ларисі і кажу: пані Ларисо, я вам дякую, ми це зробили. Кажу, ну, вона каже: ну, бачите, ви ще могли до кінця дойти, може, була би перша. Кажу, я по-перше, я вже там глибоко в душі з першою, а я була би не згідна, бо ну настільки вже такий тяжкий, глибокий Микола, наскільки там, ну, є багато тяжчі діти. Нас навіть в центрі є дуже тяжкі діти, набагато важчі. Ну так, то, що він ходить, це плюс великий, то, що він їсть, це плюс великий, правда? Ну так. Радіємо, чому можемо, да? Так, якось так, якось так. Не знаю. Ну, але ж Ну, не такого знаю. відчуття спустошення немає. Ні, знаєте, перше, спочатку було якесь таке піднесення, потім десь день-два якась в мене така була трохи. Після того всього таке було якось так на душі погано було, якось такий всі той осадок такий лишився, а потім почалися нові проблеми, і воно вже забулося, і знову воно пішло своїм ходом. Ой, Галю, знаєте, я от вас слухаю, і ну, в мене трошки я чую про спустошення. Тому що це питання ми ж підіймали, ну, як спільнота батьківська, дуже давно, ще і в 10-му році, і далі. І скільки спілкувань було з того часу і з представниками МСЕК на рівні Міністерства охорони здоров'я. І скільки вже років, ну, принаймні 2 рази на рік, не менше, проводяться так звані школи аутизму, на які з задоволенням приїжджають. Вони завжди проводяться в якихось приємних містах, красивих, в лісі чи на узбережжі, де всіх дуже смачно годують, запрошують дуже фахових спеціалістів з різних сфер. Воно починалося, коли збирали психіатрів і навчали їх. І потім вже до цих навчань долучилися і неврологи, і логопеди, і на цих зустрічах, на цих навчаннях вже була така суміш, вже було, ну, таке лікарське представництво і педагогічно-корекційне представництво. Ну, і я була на таких зустрічах, і я сама на тих зустрічах, так, це про це прикро говорити, тому що насправді навчання дуже фахове. Там і про діагностику, і про коморбідні розлади, і от початку знов. Але я завжди чула там десь, ну, те, що називається в кулуарах, якихось лікарів, які говорили, ну, це все дуже цікаво, але ж ви ж розумієте, що ніякого аутизму немає. І я розумію, от мене, якщо я кажу про це спустошення, то воно тому, що, ну, я знаю, скільки зусиль докладається для того, щоб ми стикались як пацієнти, як родичі пацієнтів, як дорослі люди, як фахівці, як батьки, щоб ми стикались з якимись наслідками розвитку, ніби такого, ну, ніби ж це природньо, да? Що все в розвитку знаходиться. І вже оці всі питання стосовно того, є аутизм, немає аутизму, видається, що це вже далеко позаду. Бо зараз ще там кажуть МКБ-10, вже є МКБ-11 і так далі, і вже і в діагностиці, і в ставленні, взагалі в філософії, відношення і до людей щось змінюється. Вже не медико-соціальна модель, да, біопсихосоціальна модель. Воно якось на словах, воно все дуже красиво. А потім ти стикаєшся в будь-якому місті в Україні з таким ставленням, коли воно не те, що негуманне, там, непрофесійне, воно взагалі якесь дике. Так. І як до батьків, ну, ніби всі забувають про те, що перед вами доросла людина, ну, з якимось своїм досвідом, з досвідом виховання досить складної людини, що, ну, ми так само, ну, дивимось там на лікарів чи на якийсь супроводжуючий персонал, очікуючи від них фаховості, очікуючи від них якогось, ну, сучасного погляду і на людину, і на свою професію,
і на те, як треба спілкуватись, є культура спілкування. Ми завжди чуємо про якусь етику, і чомусь ми її не зустрічаємо тут. І от коли я про це чую, мені боляче. Я розумію, що зараз у мене сину 16 років, і це все і мене чекає. Тому я сподіваюся, що можливо, кожного з нас якась, можливо, ще й своя. Ми живемо в різних містах. Я знаю, що в Києві це так само складно. Я пам'ятаю, скільки було ситуацій в інших містах, які Дніпро, Харків. Звідти точно лікарі їздять на навчання. Це ще було до війни, і там так само батьки з цією ситуацією стикались. І коли ми спілкувалися з лікарями в Києві або в інших містах, я розумію, що коли мова йде про постанову діагнозу для дорослої людини, там мають звертати увагу на якісь порушення функціональності, функціонування її в дорослому житті, да? І де ця людина буде потребувати підтримки в дорослому житті. Ми так сподіваємось, що мова йде про це, що оцінюється це, що це не подовження стигматизації, що в нас хвора людина, і ми їй щось, якийсь шматочок кинули, і забули про неї. А що це система допомоги, да, система реабілітації, що так, як ви на початку розповідали, що дитина, Микола, розвивається в своєму темпі. Цей темп він відрізняється від звичайного темпу, але розвиток є. І він же ж не закінчується до 18 років. Він і далі, це вже буде розвиток молодої людини, потреби молодої людини, не огірочки. Не 2 плюс 2, що соромно за дорослих людей, але я не перший раз чую, що ми стикаємося як батьки з лікарями, це вже з нашим досвідом. Ми ж скільки навчались, щоб навчити дітей. Мені просто соромно іноді. От я дивлюсь, вони пропонують там нашим дітям пірамідку. Ну, Так, що, яка піраміда це пірамідка? класика. Да, пірамідка огірочки, і ще нас запевняють. Що в нас діти з інтелектуальною, інтелектуально неспроможні. А діти при цьому присутні, я чому питала, чи є Микола при вас? Знову ж таки, ми ще маємо це щось нове, ми маємо повідомити лікарям, що поруч зі мною не дерево стоїть, а Так. людина з досвідом, що він чує, в нього є, і самоповага, в нього є. Досвід спілкування вже різний, і що йому може бути соромно просто за вас. Тому я розумію, що Галю, досвід дуже такий образливий, тяжкий, соромно за інших. Складно, що черговий шмат таких життя і сил він іде на це, але мені видається, що нам дуже важливо цим досвідом ділитися, бо ситуації дуже схожі. Вони раз відразу схожі. І нам їх треба збирати ще й тому, щоб ми на випередження йшли, щоб ми як батьки готувалися. Щоб ми, можливо, не робили тих самих помилок, розуміли, коли нам і яким чином до цього треба підготуватися. Хоча ваша історія, вона одна із найкращих, які я чула, бо є дуже багато ситуацій, коли батьки, наприклад, брали інвалідність, які в 16 років. Тобто в них не було цієї історії, таку, яку як ви зібрали, на рівні документації, наприклад. Можна тоді для себе готуватися, як для батьків, що, скоріш за все, коли ми підемо по цю інвалідність, ми там не зустрінемо доброзичливого ставлення, ми там можемо не зустріти розуміння і фаховості. Якщо я на це буду налагоджена, я, можливо, якось підготуюся. Зрозуміло, що тоді я маю бути готова і з папірцями. І емоційно, і можливо, я
дійсно підготуюсь в плані там аналізу якоїсь нормативної бази, яка зараз є, бо і вона не завжди вистрелює так, як вийшло. Треба мати під свою власну ситуацію, свої власні аргументи. Ну і дійсно сподіватись, мабуть, на те, що ми якихось фахових людей будемо зустрічати. Але зараз в будь-якому разі я розумію, і ми про це вже розмовляли з Ларисою Татариновою, про те, що ми знову будемо починати кампанію, як раніше ми робили, і звертатися до Міністерства охорони здоров'я з новими листами, з новими історіями і з новими вимогами. Тому що єдине майже, що ми зараз маємо, якщо мова йде про аутизм, то ми маємо оцей лист, написаний багато років тому, який не є наказом, який не є якимось там документом прямої дії, але хоча б лист. Да? Ситуація ж не змінилася. І ми його можемо використовувати, але зараз ми маємо ще якось підкріпити цю історію, тому що ну, дійсно, скільки всього було витрачено на те, щоб фахівців навчали і готували, а потяг щось дуже довго їде. Ось тому ну, я для себе дуже багато навіть чого занотувала, і як мама, і взагалі те, що я поставлю в план, і як дії, як аргументи з вашого досвіду. О, Галю, дуже вдячна, дуже вами пишаюся. Розумію, що ну, не всі витримують, можливо, не всі витримують, знаєте ще чому? Тому що ну, цієї мети не бачать. Іноді дійсно батьки погоджуються на змінити вивіску на інший діагноз, але я розумію, що це також для нас такий пункт інформаційної кампанії, оцієї роботи з батьками також, чому його не можна змінити. Можна я вас переб'ю на одне слово? От на я ще забула. Наші запитання до вас тут будуть. Нам всякого таке прозвучало, там, коли вони вже групу переписували, і каже, цей, там була голова МСЕКу, психіатр, і ще одна, ну не знаю, хто вона така, тільки вона лікар, і вона каже, а що, в нас вже є дорослий аутизм? А цей каже психіатр, так, прикинь, це в нас прецедент, це ми першому таке, ми ще таке ніколи не писали. При тому, що є статистика, і вже такі, це вже не прецедент, але це прецедент, розумієте, в чому трагедія? Це прецедент їхнього особистого професійного життя. Ну, добре, можливо, це не так вже і погано, що в їх житті професійному, в їх віці ще є місце для якихось прецедентів. Я дуже за них радію. Ось, але я розумію, що такі прецеденти для нас, вони ж мінус рік життя. Це треба якось так. Все ще каналізувати, що називається. Були такі дні відчаю, що я просто сиділа, я просто вити хотіла. От коли прийшли ті відповіді, от такі ти їм пишеш, пишеш, там аргументуєш, закони, а тобі така відповідь приходить, такий ляп, що ти навіть не розумієш, там відповідь така прийшла з поліклініки. До нас звернувся громадянин Микола Крот для встановлення групи інвалідності і був нами направлений військкомат, де військкомат скерував його в обласний психоневрологічний диспансер для проходження огляду. Ми були вже під одеяло положили всіх. І після цього він звернеться, ми йому рекомендували з цією випискою звернутися до нас, і тоді голова ЛКК дозволить психіатру оформляти йому групу інвалідності. В мене така відповідь, від керівництва лікарні, які ми написали пояснюючу в департамент, а ця відповідь мені з департаменту обласного прийшла відповідь. Звернувся громадянин Крок, якого сказали... А ситуація, да, хто хворий, хочеться запитати в цій ситуації, правда? Найбільше здивувало, що голова ЛКК дозволить психіатру оформляти форму 088 направлення на МС. Ну, тобто, воно, да, воно таке все, ну, воно якесь ну, дике і дивне, я не знаю.
Це просто от читаєш і думаю, хто його писав? Чи його писала якась бабка там з вулиці, сусідка, чи хто це писав? Це люди, це я в лікарню звернулася, це в лікарні. Відповідь таку дали. Дали почесне право зрозуміти, хто тут дійсно хворий, а хто здоровий. Да? Галю, добре, в нас іще є декілька запитань. Зараз ну, бачите, в нас є такі коментарі. Добрий день. А можливо, треба мозівцям на столи не столи накривати, а показати реальний стан речей, бо помітила на конференціях, чим скромніше, тим більше бачать. Ну, стосовно, ви знаєте, стосовно того, хто накриває мозівцям столи. У мене навіть такого досвіду немає. Ну, я не знаю. Ми батьківська спільнота. Батьки не накривають точно. Так, і ми завжди займались саме такою роз'яснювальною адвокацією. Зараз, ну, вже не ті часи, але ми саме з акціями, з подальшою багаторічною не конфліктною, але в діалозі, співпрацею були з Міністерством охорони здоров'я. І мова йде про те, що, можливо, і в цьому коментарі мова йде саме про особистий шлях батьків. Тут навіть не про мозівців, Галю, правда? А про те, що ми стикаємося цими локальними такими, ну, ЛКК, МСЕКами. І я знаю, що люди мають право обирати свій шлях. Комусь простіше сплатити, комусь простіше взяти інший діагноз, тому що ми ж всі маємо вижити. І я розумію, ну, я не підтримую, але я знаю і не тільки, ну, в наших історіях, це не тільки з аутизмом пов'язане. Я знаю, що комісії їх як це? З ними домовляється іншим шляхом. Да, скажімо так. Мені розказали, але цей шлях, я не хочу його озвучувати, ну, так поетапно все було розписано, ну, як до мене робили. Ну, я сказала, що не діло в грошах, там не так аж така страшна сума, але просто це було якось гидко і не. І гидко, ну, і справа гидко. Принципу, правда, і якесь, ну, якась так, повага так. До власного життя, до власної праці, до власної дитини. Тому, ну, що ми можемо? Ми ж не можемо з жодного монітора, чи ми там не можемо якусь літючу строчку по небу запустити, що люди добрі, не платіть, да? Так. А отримуйте своє, ви на це маєте право. Тому, ну так, я згодна з тим, що не треба нікому накривати столи. Я сама це ніколи не робила, іншим не раджу, тому що це дійсно потім, ну, відображається на ставленні до всіх інших. І на оцих некоректних, запропонованих, коротких, довгих, середніх шляхах. Да? Тому, ну, дійсно це не треба робити, але я знаю, що це не до мене і не до вас. І, ну, я підтримую цей коментар. Так, я бачу, що, можливо, якщо і на конференціях всіх треба... Ну, як? Я так само згодна. Я розумію, що... Коли люди навчаються, коли вони зустрічаються, професійно спілкуються, треба створити для них якісь умови. Але б я також більше з них вимагала, чим кормила. Але, ну, це вже вирішують організатори конференції. Є ще коментар про те, що... На жаль, зараз проводять навчання навіть з свідоцтвами міжнародного зразка, але з настільки невірною інформацією, що це жах. Дякую, Інна, за цей коментар. І ми вже трошки про це сьогодні так крилом зачепили, що ми всі сподіваємось на те, що... І мені видається, що це також один із важливих висновків нашої сьогоднішньої зустрічі. Ми всі сподіваємось на те, що світ змінюється, що він стає більш цивілізованим, грамотним, більш людиноцентрованим, людинозорієнтованим. Але це не так. Це така новина. Це грустно. Це треба в собі переварити
і йти далі. І розуміти, що якщо ми самі фахові, якщо ми впевнені, якщо ми зустрічаємо гарних людей і професійних спеціалістів, це нам дуже повезло в житті. Але, скоріш за все, треба налаштовуватись. Я не кажу на бійку, я не кажу на якусь там маленьку таку війну з лікарями. Але треба розуміти, що це так. Тому треба брати з вас приклад і готуватись. Нормативна база є. Власна впевненість має бути більша за знання нормативної бази, як на мене. Ну, от розуміння того, для чого я це роблю для власної дитини. Роблю я це для того, щоб його не обслуговували в разі там, якихось ускладнень. Да? Ми знаємо, що для чого ж ми на конференції ходимо, для чого ми читаємо взагалі про аутизм, для чого ми дивимося на досвід інших. Для того, щоб зрозуміти, що ситуація в розвитку. І більшості людей дорослих притаманні тривожні розлади, депресивні розлади. Там же мова не йде про регрес, але мова йде про дуже такі важливі якісь етапи розвитку особистості, якісь бажання дорослої людини. І зрозуміло, що можуть бути якісь реакції, якісь такі ситуації, вони у всіх бувають, і в нас, і у вас, і зриву, да? І якихось там ще реакцій. Але якщо ми, Галю, з вами будемо на когось кричати, нас, мабуть, за протоколом не будуть обслуговувати. А не дай Боже, закричить Коля чи хтось іще, і в нього буде написано, що в нього діагноз шизофренія, я думаю, що його будуть дуже, дуже жорстко лікувати. Ось, і дуже будуть такі підходи, орієнтовані на допомогу при іншому психічному стані. От я знаю, наприклад, що теоретично, якщо б мені пропонували дитину ще раз продіагностувати, то, можливо, і я би знала, що це буде не кардіограма, і що там ще, аналіз крові, да? А ще, що це буде якесь його обстеження, що це буде обстеження його там когнітивного розвитку, якихось особливостей психіки, да? Я знаю, що іноді дійсно не те, щоб діагнози змінюються і стан змінюється. Є варіанти недообстеження, є варіанти, коли ми там як батьки закриваємо на щось очі, бо це дуже боляче, і хочемо бачити щось оце, що нам приємніше бачити, наприклад, дійсно аутизм. І про це так само кажуть лікарі, да? Що просто ви заплющили очі, у дитини зовсім інше. Так, і таке ж буває. Тому я розумію, коли мені пропонують таке дообстеження, і воно має бути на благо, щоб мою дитину потім певним чином обслуговували, якщо там треба, допомагали, лікували, і все це супроводжувалось ще якимись реабілітаційними заходами саме під цей стан. Я була не проти. Але коли в мене вже папка, і я знаю, і багато лікарів, і я його виховувала так, да, і лікарі це підтверджували, що в нього аутизм, чому я маю погоджуватись на шизофренію, це зовсім інший стан. І зовсім інші перспективи, зовсім інший розвиток у людини. Чому я на це маю? Люди погоджуються, я не знаю, вони там щось сплачують, не сплачують, але я думаю, що ось тут батьки мають це розуміти. Можливо, якщо ми вже добре знаємось на аутизмі, то тоді треба комусь почитати. Я ж не можу це пропонувати лікарям. Треба почитати, який розвиток має шизофренія чи шизофренії, да? Як там може бути, на що це буде схоже, якось співвіднести це із власною дитиною і тоді вже розуміти, про яку допомогу медико-соціальну, в тому числі, йде мова. Ось, тому я розумію, що нам ще про це розмовляти і розмовляти. Да? Можливо, у когось ще із наших глядачів є питання до Галі. Є така можливість, можете його задати. Можна? Так, так. Добрий вечір. Я зараз спробую камеру включити, щоб може було видно. Ой. Секундочку.
Зліва на екрані під Так, ікону. Я все бачу. вас бачу. Я Світлана з Вінниці. Ми вже з Галиною спілкувалися трошки якби особисто в месенджері. От. Хотілося б спитати, я там написала, але певне не видно в чаті. В мене також син, вже йому 19. Ми вже підемо на другу перекомісію, ось, ну, буквально через тиждень, ну вже він з 18-го, якби числиться, що він, ну, лежить. Це ми з Вінниці. У нас дуже, в нас на цей, ну, простіше, не така складна історія в цьому плані. Ми не лягали, от з дорослої, з дитячої на дорослу, то якби числились. Тобто оформлялися, ну і приходили там на денний стаціонар ті обстеження робити. І, звичайно, коли посилали до якихось лікарів, то ми там бігали, бо не все в одній, нема всіх обстежень. В одній лікарні, наприклад, генетик, він в обласній, а не в психіневрологічній. От. Ну і так, якби, ну, в нас не, нам не дали. Тобто в мене дитина трошки може краще, я не скажу, що краще говорить. Він може більше, навіть не більше контактний. Просто, ну, в нас трошки краща ситуація з навчанням, бо він закінчив звичайну школу. Хоч і він був на індивідуалці, але якби це звичайна школа, і потім 2 роки вже я була його асистентом вчителя, бо в мене педосвіта в старшій школі. А потім він попробував і по квоті вступив, і зараз він уже другий курс, ось сьогодні сесію закінчили. Слава Богу, буде стипендія академічна, не соціальна. То нормально, вчимося, ну, але вчиться він тільки з моєю допомогою. Розуміє він тільки те, що я кажу. Ну, якщо хтось внятно говорить і тільки дуже конкретно, і мало, і повільно, то він ще зрозуміє. Тобто фактично я працюю адаптером, адаптую повністю те, щоб він міг те сприйняти, бо він не сприймає. І мене дуже цікавить момент такий, як Галина, от в неї малий просто мовчав, а в мене ж мовчати не буде, бо ж спитають, як тебе звати. От він скаже, що як його звати, де ти вчишся, він назве, там навіть адресу назве. Але потім вже, якщо спитають більш таке, де треба буде поширено сказати, ну, розширене речення, щось таке, чи прокоментувати, він цього не скаже. От. Але ще, як правило, такого не питають. І скажуть, у вас дитина говорить, на що вам? Нам дали перший раз групу, другу на рік. Спочатку ще й третю хотіли давати. Кажуть, знаєте що, в нас була перша, ну, підгрупа А. От як її стали давати з того моменту, бо ми в дитини в нього, ну, з 3,5 років якби поставили діагноз, і так і в нього аутизм був до 18. Але в нас не було проблеми, щоб діагноз, звичайно, хотіли змінити, але я кажу, слухайте, в нього не шизофренія, бо я сама пропрацювала 5 років, хоч я й не психіатр, у психлікарні. І я особисто знаю з різними, ну, стан шизофренії у різних людей, і це близькі мої люди. Вибачте, але у всіх в них нормально розвинена мова. У всіх у них якісь свої є, ну, причини для того, щоб була шизофренія, як правило, це є родичі, якісь там, ну, хто мав щось схоже, психічні захворювання, воно успадковується. Ні, ну це взагалі, Світлана, правда, це взагалі інший діагноз. Просто там, це інший діагноз, абсолютно. Вони абсолютно контактні, вони нормально говорять. То, що в них буває, вибачте, якісь там звуки, голоси в голові, в моєї дитини того нема. В так і розвиток від народження ж в них інший. Це зовсім інша, це зовсім інший діагноз. Нам не потрібне те лікування, що при шизофренії, абсолютно. Воно не підходить. І так, я їх, ну, скажімо так, у Вінниці ми не перші, у кого вже був такий діагноз, цей F840, так і нам залишили. Але справа в тому, що якщо береш цей діагноз, то вже тобі, я так поняла, ну, групу... Задньої не буде, да. Я не знаю, чи можемо ми претендувати на ту першу Б, як Галя розповідала. Бо в мене теж дитина, скажімо так, нікуди він сам не піде. І так само точно, як чого... Я вас переб'ю, а чому вам не дали довічно? Тому що є постанова 1317, де пункт 20, по-моєму, третій абзац, де вказано, що він дозволений. Так. І оце треба керуватися, тобто це ж вроджена у вас, вроджена патологія, яка, за якою дається довічно діагноз. От на рахунок довічно, я навіть нічого не спорила, в мене вже було записано довічно.
Розумієте? В нас дали довічно з нашої групи батьківської, в нас велика спільнота у Вінниці, родина Кольпінга, і там, ну, в основному діти з аутизмом, то дали тільки дуже одному хлопчині, там дуже важка дитина, дійсно важка, він там і не говорящий, і психічні дуже важкі. Ото їм, ну, їм діагноз поміняли, їм дали як важка розмова відсталість. Хоча він іноді, ну, є наслідування, він говорить, може навіть цілі речення сказати, але сам він зовсім ніяк, і там не керована, там тяжка дійсно дитина, там є. Їм дали першу дитину А, але діагноз змінили. Я готувалася до того, що нам не дадуть довічно. Я боялася, що я через 2 роки знов ці круги ада буду проходити. І я от це шукала, де написано, що має бути довічно. Але коли я прийшла, і мені написала друга група і довічно, я була, наприклад, здивована тим довічно, що вони дали, значить, воно має бути. Ну, значить, я з собою оце вже готуюся. Оце мені ж, певне, через тиждень максимум 10 днів іти. Ну, вже ж з ним. Документи я вже занесла, бо в нас знову денний стаціонар, його оформили, заяву він підписав, все написав. Всі довідки, все, що є, всі обстеження, я їм кинула, бо в цьому році в нас ще й знайшли покойний Павло Васильович, був у нас тут після 14-го цього липня, постраждалий, там лікар наш був, невролог, він дивився, і він знайшов Васі і сказав, що треба подивитися МРТ. Нас ніколи не відправляли на те МРТ, ніколи не призначали. Але якщо він сказав, щось він таке побачив таке там, ну і вже коли подивились і там знайшли, що там, оказується, коли він був маленький, по-відімому, коли був маленький, бо я не бачила регресу у його розвитку, хоча й такого дуже великого прогресу. І знайшли, що там був крововилив, ну якби він залишився цей крововилив, він нікуди не розсмоктався. Він є в лівій частині мозжечка, десь там він є той крововилив, бо спочатку я дуже налякалася, щоб це була не пухлина, бо знаєте, це дуже страшно. І я не думала, не знала, чи та дитина моя переживе зробити ці маніпуляції, це ж туди в трубу засунути. Але нічого, якось він пережив, і навіть це, і навіть з контрастом, і знайшли. То я думаю, що це посилить, хоча, ну, не знаю, як це воно має бути. І дуже переживаю цього приводу. Я набрала заяву кучу. Спочатку заяви, що дитина, він від нього, від його імені, що він, як це воно називається, що він, ну, не проти, що він хоче, щоб я була присутня під час його огляду. Обов'язково запишете заяву, що ви маєте право бути присутні, тому що вам комісія скаже, що він не позбавлений, через суд ви не позбавляли його, як це називається? Батьківських прав, це, а. Не, ну, батьківських прав. Ні, дієздатності. Дієздатності. Тоді вони просто маму виганяють і саму дитину, бо він дієздатний. А ви пишете заяву перед тим, як ти нам СЕК, ви пишете, але зараз знову ж таки нюанс. Під час військового стану нас ви без дитини йдете. Він має право бути, не бути присутнім. Чи значить, тоді бути? Підемо без, значить, тоді я, можливо, піду й без нього. Бо справа в тому, що зараз якраз іде процес. Я хочу обмежити його в дієздатності, бо він читає, пише. То, що він не читає, він читає. Да, він вам і по-англійськи прочитає. Просто він не вчитується. Читати і вчитуватися, і розуміти те, що ти прочитав, це різні речі, але в нас психіатри цього не доганяють. Вибачте. Світлана, знаєте про що? На що і на яку, вибачте, що перебиваю? Я ще трошки хвилююсь, що в мене зараз зникне світло і інтернет, а ми з вами, щоб все встигли. Ще в нас є одне запитання від Інни Сергієнко. Я розумію, що ми ще зробимо, у нас буде наступний ефір десь через 2-3 тижні і ще з одним батьком, з Олегом Серафимовичем, про його історію. Ми ще там зустрінемось. А взагалі, я планувала, що ми ще зробимо ефіри із Ларисою Татариновою, і ще ми будемо піднімати питання про дієздатність, нам треба робити про це роз'яснення. Тобто ми зараз, так як ми з пані Ларисою домовлялися, ми дійсно будемо з одного боку робити якісь листи, а з іншого, за допомогою фонду «Дитина з майбутнім», ми будемо збирати такий алгоритм для батьків. Я розумію, що в кожного може бути якась трошки свої нюанси, своя історія, бо діти в різному стані.
Але ми зараз, ну, в будь-якому разі, ми вже домовилися, що ми будемо робити таку компанію, тому і ваша ситуація, ну, вона дуже цікава. Якщо можна, залиште мені ваші контакти. Ну, або нам дитину з майбутнім напишіть, будь ласка, або Галя вам мої контакти дасть, добре? Ну, добре, тоді. Може, ви собі так, є нюанси. Є нюанси. Дякую вам дуже. І зараз ми ще Інну Сергіївну, її коментар. Якщо я знаю. Добрий вечір всім. Рада вас бачити. У мене більше коментар, тому що зараз виникає питання стосовно постанови на обліку військкоматі 16 років, тому що цей новий закон прийнятий. Оце я зараз маю робити. Так, і багато людей побоюються того, що там не будуть випускати поїздки за кордон дітей, ну, всі ці всі речі, хлопчики. Значить, я поки що дізнавалася по своїх дружніх контактах із військкоматі стосовно цього питання. Вони кажуть, що те, що прийняли закон стосовно дітей, це поки що нема про що хвилюватися, тому що під закон потрібна купу ще документів, всяких законних актів, процедур, як це все буде працювати. Вони ще не опрацювали, як жінок ставити на облік. Тобто перші в черзі жінки, потім вже діти. Тобто поки що інформації такої немає, можна поки що спати спокійно стосовно наших аутистів. Тому що є питання, дійсно те, що пані Світлана казала, да, є аутисти, вони різні, да. Хтось не говорить, хтось говорить, але не розуміє. А хтось є ті, хто ходить, говорить, але не говорить, хтось говорить. Які говорять, розуміють, навчаються, начебто умні, але у них там присирення, гіперакузія, і мелдаун, і все інше, і це ніяка комісія це не побачить і не прийме. Є купа питань. Я ще десь рік тому намагалася, ще до активних бойових дій, намагалася дізнатися в військкоматі, що нам робити з високофункціональними аутистами, які не мають інвалідності, але вони не можуть, ну, там бути в армії з того, що, ну, з різних, ну, стандартній такій армійській службі. Але поки що ніхто тоді відповіді мені не надав, всі пожимали плечима і казали, ми не знаємо навіть до кого з цим звертатися. Ось такі от, ось така от поки інформація. Дякую, Інна, дуже дякую. Головне, що ми, ну, я дуже сподіваюся, що ця ситуація знову буде нами якимось чином проаналізована. Знову ми, можливо, з новими людьми вже познайомимось. Але, ну, її треба знову піднімати на гора. Це наша така батьківська відповідальність, і це наш батьківський спокій. З одного боку, з іншого боку, знову треба це якось все встряхнути, цю історію. І те, що я розумію, ну, знаходячись в Києві весь цей час, що, незважаючи на те, що йде війна, процеси йдуть також. І з владою, ну, треба працювати і звертати увагу на свої проблеми, незважаючи на те, що є такі відмовки, що зараз спершу війна, потім все інше. Ні, все йде паралельно. І ми такі громадяни залишаємося. Це все паралельно, я ще хочу додати, що незважаючи на те, що війна, якісь процеси йдуть, я вчора і з військоматом я беру на себе, що я це відслідковую, буду інформувати, якщо буде якась там нова інформація стосовно цього. Ще хочу сказати, що зараз розглядається створення такої альтернативної військової служби, як в Ізраїлі, де, ну, аутистів будуть навчати, ну, аналізувати ці картинки, як в Ізраїлі, там фотозйомки, дивитися різницю, тобто в Ізраїлі є така варіація, у нас зараз розглядається варіант теж таке зробити. Тобто, якщо комусь цікаво, пишіть мені в приват, поки що це не вирішено, але до мене вже звернулися, щоб я подумала, тому я поки це офіційно не оголошую, але якщо комусь цікаво, хтось вважає, що його дитина може аналізувати. Тобто це про створення особливих умов особливих під час таких, проходження військової умов, служби, так? Да? Особливих умов там, де діти з аутизмом можуть реалізувати свої можливості аналізу графічної інформації. Mm-hmm. Якщо хтось бачить, що його дитини є такі здібності, незалежно від його там стану середньої там чи високої функційності, знаєте, що, ну, це буде розглядатися. Це поки що теоретично, але цей процес вже
про це вже говорить. У мене щось така шутка юмора вискочила. Я розумію, що це прискорить процес оформлення жінок в армії, тому що зараз ми всі ще підемо супроводжувати своїх синів під час проходження армії. Ха-ха-ха. Ось, але ж так. І вони зараз тут приїхало багато ізраїльтян, вони займаються і психологічною реабілітацією військових, і цей проєкт вони теж просувають. Тобто тут йдуть деякі процеси. Попри, ми будемо знати тоді, до кого ми Да, якщо що, здобуваємо. Це до вас. я поки що на контролі цього питання. У нас буде такий перелік жінок, які мають іти в армію, там ще окрема така буде, окремий пункт мами дітей з аутизмом. Класно придумали. Добре, тоді ми якось підводимо підсумки. Дуже вам, Інна, дякую. Дякую, Світлана, за вашу історію, що з вами познайомимось особисто. Ну, я знаю, розумію, наскільки ви хвилюєтесь, це все не смішно. Обов'язково, бо я можу розказати. Ми маємо військовий квиток, і в нас навіть нам написали, що він обмежено придатний. Це при тому, що коли його робили, в нього була підгрупа А. Так що ми цей Ми шлях такі просто тут всі зібралися, всі знаєте, ще щось там можете сміємося, да. Ну да, що залишається, якийсь дурдом Ми на всю будемо жінку. батальйон робити з мамами і дітьми. А, Ми група А, батальйон. операція І, батальйон А. Добре, на цих кумедних ідеях. Галю, я вам дуже дякую. Я вам дуже-дуже Дякую, Саша. бажаю, щоби ну, ви, переживши цей весь жах, якось якомога швидше його, не те, щоб відпустили чи там всім простили. Але ж дійсно, ну, з розумінням завжди ми якось маємо з розумінням ставитись до того, що люди чогось не знають, але або не бажають знати, або не бажають брати на себе якусь відповідальність. Ну, добре, значить, поки що ми продовжимо брати її на себе. Ну і ми зі свого боку також беремо на себе такі особисті зобов'язання, що ми зараз будемо цю кампанію якось оформляти, проводити, інформувати батьків. Дуже будемо раді, якщо хтось буде до нас звертатися із своїм досвідом, і своїми історіями, взагалі, от з такою можливістю розповісти, як було. Бо і не всі на це. Ну, це окремі сили, окремий досвід, і я сподіваюся, Галя, що у вас з цього проблем не буде, що ви в нас будете взірцем, а не проблемним місцем для подальшої комунікації із лікарями, із якимись представниками інших сфер і структур. Я дуже на це сподіваюся, але якщо так буде, то ми їдемо до вас. Ось тому що дякую всім, дуже рада всіх бачити. Сподіваюсь, і цей ефір був корисний, і наше таке повернення з цими ефірами буде корисне, бо зараз ми будемо один раз на 2 тижні проводити зустрічі. Наступна зустріч буде 10 лютого. Скоро ми її проанонсуємо. Це буде зустріч з лікарем, її проведе консультант нашого фонду Дар'я Орлова. Також будемо говорити про важливі теми, про аутизм, бо це тема наша, не те, щоб улюблена, але це тема нашого життя. Вона для нас глибока, безкінечна, і ми з вами бачимо, що і після 18 не всі проблеми вирішені. І треба бути завжди в гуморі, в настрої, в тонусі, в знаннях, знати актуальну ситуацію і підтримувати такі і дружні, і в тому числі такі людські стосунки з усіма, хто в цій темі може бути нам корисним. А насправді, перш за все, ми один одному можемо бути корисні своїм власним досвідом. Тому я дуже дякую. Що там небо, що не вимкнули мені ще світло, бо я бігала тут містом, шукала, де ми можемо провести ефір. Дякую всім дуже за увагу. Ми викладемо цей ефір в запису в прямий доступ. І я з вами усіма прощаюся. Дуже хочу, Галю, до вас в гості. І сподіваюсь, що треба їхати. Сподіваюсь, що ну, все це ми дійсно зможемо це все зібрати, щось знову, щось маленький крок якийсь зробити для всіх, щось знову змінити.
цій ситуації, в цій системі безкінечний. Все, всім дякую. Добраніч. І я дякую за запрошення, що мала можливість поспілкуватися. Ну, як можна. За сміливість, Галю, за сміливість. Все. Все. Всім успіхів. Да. О, кого ми бачимо. У нас гості. Все, до побачення. Все, до побачення. Прощаю з усіма. До нових зустрічей. Так, до побачення. Бачення.